Привіт, друзі, з вами Грінланд. Сьогодні у нас огляд на величезний сет від NECA, який називається «Перечуття премутації». Така от дивна назва. Це сет по серіалу «Черепашки-ніндзя» 1987 року. І бачите на передній панелі шикарний арт, де представлені всі фігурки, які будуть в даному сеті. Це Хамато Йоші, Сплінтер-людина, Бакстер Стокман-людина, Бібоп та Рокстеді-люди. З іншого боку, такі фотки фігурок стилізовані тут під екрани камер спостереження. Тут просто такі фігурки, тут навалені комікси. Все дуже стильно зроблено, як і любить робити NECA. На верхній панелі лого Черепашок-ніндзя, прикольний напис «Крэнк Гоу Хоум», «Крэнк повертайся додому», і фотографія ось такого персонажа. Хто знає його ім'я, пишемо в коментарях. Знизу, звісно ж, інфа про розробників. З одної сторони ось така металева панель на обличчя на моніторі, а з іншого боку маленький шредер муха і записка «This way to computer room» – це дорога в комп'ютерну кімнату. Звісно ж, тут у нас отак відкривається передня панель, і ми бачимо всі наші фігурки за прозорим блістером. І є також різні тут прикольчики. Частина Roadkill Rodney робота, дорожнього вбивці. Тут є такий фут-павук, цей робот, на якому фути їздили. Шматок ланцюга, якісь стрілки, тут ніби дорога позначена. Досить все класно робить, NECA люблять вони ці деталі, вони уважні до деталей, і виглядає упаковка не гірше, ніж самі фігурки. Витягати будемо з боку, ось так. Ось вони всі виїхали, так вони прикріплені на цей пластиковий каркас. Дуже крута задня панель з купою відсилок на ній. Якщо ви когось впізнали на цій задній панелі, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Ось наша компанія вибралась з свого пластикового пакування і будемо оглядати їх всіх по черзі. Скульпт, як бачите, дуже класний. Першим в нас буде Хамато Йоші. Хамато Йоші – це людина, яким був Сплінтер до мутації, і виглядає він як суворий воїн. В нього такі азіатські риси обличчя, сивина проступає на волосі, підкреслені різні ямочки, різні такі лінії на його обличчі. Бачимо, що фігурки ці стандартно зроблені, класичні NECA, з такою двотонністю формування. Ззаду ніби падає на них тінь, і темніший колір фарби задньої частини фігурки. Вбрання в Хамато Йоші традиційно для бійців східних єдиноборств. В нього кімоно бордове, таке як в самого Сплінтера, в якому він потім і залишився, і такі веселі смугасті штани, які досить короткі, як для звичайних штанів, і велику частину його ноги ми бачимо, яка проглядає внизу з-під штанів. Тут чорний пасок, гумовий, м'який. Ззаду ось так це все виглядає. Голі руки, голі ноги в Хамато Йоші, руки стиснуті в кулаки, ноги дуже гарно, красиво зроблені. Скульпт ніг такий дуже природній. І виглядає фігурка класно, як такий боєць, якийсь азіатський він виглядає, яким він і був в принципі. Він стійкий, якщо правильно на стопи його виставити, якщо правильно ноги кульшових суглобах викручувати, то він досить стійка фігурка. А це в нас шалений науковець Бакстер Стокман, який виглядає як шалений науковець. В нього така дивна зачіска, різні пасми волосся стирчать, багато волосся, він давно не стрижений. Окуляри на очах, окуляри ці не знімаються, вони приклеєні. Вираз обличчя в нього не сильно задоволений, можливо, навіть лихий виглядає. Також помальовані, як і Сплінтера, такі зморшки зроблені, і оці риски чорним підведені, що додає детальності його зовнішньому вигляду. Брови на різних рівнях, досить красивий скульпт получився. Вбрання в нього також інтересне, в нього є жилетка, під жилеткою сорочка, там такий жовтий метелик, халат лабораторний або медичний вдітий на ньому, халат з м'якої гуми, отак поли халату розходяться. На халаті гудзики, кишені, тут ззаду такі елементи, ніби він зім'ятий той халат, бачите, як він помальований. Ззаду темно якийсь такий блакитний колір зроблений, а спереду білий. Це також подвійне тонування, такий стиль фігурок NECA. Він в звичайних якихось таких штанах, звичайних джинсах і
в якихось кедах чи кросівках, які також прикольно помальовані, підошва і шнурівки намальовані. Гарний, красивий, досить вдалий скульпт. По стійкості він, в принципі, також нормально стоїть на своїх ногах. Цей кремезний грубас – це Rocksteady, і він виглядає як справжній бандос. Незадоволений вираз обличчя, прикольна така зачіска, він блондинистий чувак в нас. Помальований також, задня частина темно зроблена. У нього прикольна жилетка коричневого кольору з кишенями, під нею футболка, велика пузо в нього стирчить. На руках в нього є такі ремінці на зап'ястках, штани кольору хакі і такі здоровацькі буци коричневого кольору під колір жилетки. Також є пасок, який також коричневий, і бляха сіра. Красивий, гарний арт, Rocksteady людина, мені він подобається. По стійкості, досить стійкий. Також тут фішка в тому, що правильно треба стопи їм виставляти, і вони тоді всі гарно стоять. А цей найвищий представник серії – це Bebop. В нього крутий панківський ірокез, помальований в фіолетовий колір. В нього традиційні окуляри Bebop, одна брова піднята вверх, вираз обличчя також такий досить ворожий. В правому вусі кульчик, в лівому вусі кульчик. Він в такій крутій жилетці з таким величезним коміром, такий як віяло комір ззаду. Рукави в цій жилетці відірвані, тобто це колись була звичайна куртка, ймовірно. Тут, подивіться, зроблені деталізовані замочки, різні лінії. Під курткою, під жилеткою футболка з закоченими так рукавами вище ліктів. Тут на зап'ястках в нього такі ремені з металевими такими кльопками. Помітьте, що Bebop, він афроамериканець, він чорношкірий чувак. Він в шкіряних штанах, шкіряний пасок і також класні дуже буци. Подивіться на деталізацію. Ремені такі з бляхами на цих буцах. І самі буци, тут ремінець збоку висить, він з м'якої гуми. Підошва, дуже і дуже класні деталізовані ці фігурки, і за скульпт Нека, звісно ж, заслуговує тільки позитивних оцінок. Bebop також стійкий, бачимо, що трошки він хилиться вниз, але можна ноги йому в кульшах розставляти і виставляти його так, як зручно. Зацініть, яка жменя рук, кожен має по 4 змінні кісті, і зараз я їм поміняю ті кісті, щоб вони могли тримати якусь зброю або якісь аксесуари, і тоді продовжимо з аксесуарами. Перш ніж перейти до аксесуарів, я, звісно ж, покажу вам артикуляцію, тому що коли вже в руках не будуть аксесуари, буде складніше крутити їм руки-ноги. Я поміняв вже кість сплінтеру одну і другу, отакі в нього є дві кісті, ніби він б'є як в карате складеною рукою. Друга кість може щось тримати. В принципі, в нього з Бакстером, я думаю, універсально можуть бути замінені руки. Треба порівняти, правда, кулаки по розмірах, чи вони однакові. Але можна їх, я думаю, двом ставити цим чувакам. Сплінтера обертається голова в різні боки. Нахиляється голова вперед-назад. Досить непогано. В плечах є згін, є поворот. В лікті є згін, досить твердий. Він є, працює, повороту немає. І променево-зап'ясний суглоб, є оберт і також є згін. В талії в нас є тут в поясі суглоб, просто поворот. Суглоби кульшові на шарнірах обертаються. Ось так за широко може сплінтер ноги розвести. В коліні є подвійний суглобчик на згін. Можна зігнути ось так коліно максимально. І стопа, звісно ж, тут мінімально рухається стопа. Ось така артикуляція. Я не можу сказати, що це багата артикуляція. Напевно, для цих фігурок вона достатньо, але, в принципі, можна було би зробити і краще. Можна. Бачили ми і неківські фігурки із кращою артикуляцією, з більшими згінами. От зараз намагаюсь встановити сплінтера. Стає він нормально вже на ноги. Бакстер обертає голову, нахиляє голову донизу класно, доверху практично нахиляє через волосся. Є згін в плечі, є оберт в плечі, є згін подвійний в лікті, досить гарний ліктьовий суглоб. Краще, ніж сплінтера. Сплінтера одинарний, мені здається, в Хаматойоші.
в кулаку, в променевозап'ясному оберт і також мінімальний згін. Талія повертається в поясі. Тут сильно не розведеш ноги, тому що халат заважає. В кульшових суглобах є там шарніри стандартні. Допереду мінімально, дозаду мінімально. Коліно, згін подвійний. Досить гарний халат все одно заважає повністю зігнути. Ну і гомілково-ступневий вверх-вниз і в сторони мінімально. Рокстеді. Голову вниз класно, вверх також мінімально. Плечі то саме. Оберт, згін. Ліктьовий один суглоб. Тобто один там у нього один елемент кріплення, тобто найкраще бакстер буде в лікті згинати. І в променево-зап'ясних також оберт. І має бути згін, є там згін, але тут нема куди зігнути, бачите, тут цей пасок заважає. В талії оберт, в кульші ось так максимально, ось так перед-назад, шарніри, коліно, згін. Зараз фарба посипеться, якщо зігну. Дуже тугий суглоб, є там згін, але відповідно може і не треба його гнути, хіба для якихось вже специфічних поз, і то навряд чи воно знадобиться. І гомілково-ступневий також, ось, є вверх-вниз і в сторони мінімально. Бібоп залишився, вниз гірше, ніж інші дивиться, вверх краще, ніж інші, але комір заважає, тому що в нього довга шия, він краще дивиться. Повертає також в сторони разом з шиєю голову, але там окремий шарнір і в шиї, і в голові, як ввернено був зроблений. В плечах згін оберт, в лікті ось такий згін, одинарне там також кріплення, як в Хамато і в Рокстеді. Променево-зап'ясні оберт, згін, мінімальний згін. В талії повертається, тут кульші ось так максимально, вперед-назад ось так, там шарніри. І коліно, коліно має бути покраще, ніж в інших. Ну, в принципі, тут ще можна догнути, напевно. Ну, ось так. Згинається. І гомілково-ступневий також вверх-вниз, мінімально в сторони. Ось така в них, в принципі, всіх більш-менш однакова артикуляція в цих хлопців. Вона окей, вона не найкраща, не ідеальна, але вона окей, нормально. Напевно, найцікавіше аксесуари. Сплінтер має ось такий акваріум з чотирма маленькими черепашенятками. Зараз вам черепашеняток покажу. Класно помальовані фігурки черепашок. Жовте черевце, панцирі, зелені черепашки. Там навіть очка намальовані, наскільки нам зум дозволить. От задніх вам видно краще. Ось, подивіться, які класні. Дуже красиво зроблені. Всі поміщаються в цей маленький акваріум. І можна якось Хамато Йоші його в руки зачепити. Ось бачите, якщо постаратись, навіть може він тримати своїх черепашенят в акваріумі на руках. У Бакстера Стокмана є ось такий з рожевою ручкою сачок. Там м'яка сіточка. І для чого йому потрібний цей сачок? Тобто для того, щоб лапати маленьких черепашок. Він їх зменшує. І подивіться, вони вже в банці тут сидять. Просто головами чомусь вони до цієї кришки приклеєні. Давайте, в кришці є дірочки навіть, подивіться, щоб вони дихали. Давайте дістанемо. Ось вони виглядають з банки. Якимось чином треба їх звідти виколупити, або можна їх наниз опустити і там тримати в банці. Там досить класний скульпт, них навіть пов'язки зроблені. І помальовані воно непогано, тільки шкода, що пов'язки не помальовані самі. Але взагалі подивіться, який класний скульпт тих черепах. Вони, звісно, дістаються, їх можна чимось підколупнути і дістати. Але немає в цьому зараз змісту. Також у Бакстера є два ось таких гаджета. Хто пам'ятає, для чого він їх використовував, звісно ж, пишіть в коментарях. Один такий класний з антенками, другий такий більше схожий на якийсь будівельний інструмент. І вони, Нека їх класно помалювали, як завжди, деталізовані, дуже гарно помальовані, з різними дротиками, антенками, і супер виглядають. Все ж таки відрізняються кісті Сплінтера і Бакстера. Бачите, у Сплінтера кість більша, у Бакстера трошки менша. І помітив я, що оця кість, щоб тримати, в Бакстера запаяна палець, отут відліплений великий, а може й ні. Ну тут ніби відліплений, а там приліплений. І я не знаю, як ставити цей сачок, тому що в нього, бачите, внизу такий грубий кінець, і так, щоб його вставити, треба, по суті, його пропхати в цю дірку, а палець, якщо не відійде, то я не зможу запхати. В нього суцільні руки, і одна, і друга, бачите, все ж таки. І як вставляти сачок? Дуже тяжко вставляти. Треба ту гуму розтягувати, напевно, треба нагрівати її якимось феном, чи під гарячою водою. Ось, подивіться, бачите, не лягає нормально. Якщо він пройде,
оце грубе пройде крізь руку, то вже нормально він сачок буде тримати. А так, поки що ось так тільки може тримати. Те саме з його цими причиндалами, тут досить грубі ручки і важко вставляти, фарба просто буде обдиратись. От така от недоробка в Некі. Тут просто якщо би палець цей відходив, то все легко би вставлялось йому в руку, а так, на жаль, не вставляється. Знайшов я причину витягти цих черепашок, подивіться, їх можна в цей ще сачок злапати, всередину посадити, і вони там будуть борситись. А, рятуйте, рятуйте, ми дуже маленькі, майстер, рятуй нас, ось так. І потім з сачка вже можна їх перекидати в банку. Якщо попадати, ось далі вони залазять в банку і сидять вже в банці закриті. Ще така класна кість є в Бакстера з пальцем витягнутим вперед. І він може тут щось там розказувати, якусь лекцію читати і вказувати на щось пальцем. Або просто кричати «А, черепашки, вам кінець!» Міняю кість Рокстеді і покажу вам, що цей ремінь знімається окремо. І тоді кість вставляється йому сюди в руку. Ось так виглядає. А от що в нас мають біопи Рокстеді. Вони мають дві бити бейсбольні, різні. Одна така ніби саморобна, або стара просто, а друга така гарна, з гарними чіткими гладкими контурами. Мають такий от патик, схожий на шестбо, але це ніби просто патик підібраний на вулиці, можна когось ним відгамселити. Мають отакий лом, такий з м'якого пластика зроблений просто, сірий ніби металевий він виглядає. Ось так. Також в них є класний магнітофон, можна послухати музло. Є два балона з фарбою, вони ж хулігани, вони мають обмальовувати стіни, дуже гарно зроблені, навіть оці дірочки, звідки фарба буде випшикуватись, зроблені, фіолетовий і такі блакитні балончики. І є справжній кусочок ланцюга, для чого він потрібний, невідомо, тому що не знаю, наскільки в руках він буде триматися, ну просто шмат ланцюга, яким можна прикольно гратися. Ось так біопи Рокстеді виглядають озброєні. Такі дивні кісті тримає він біту, але хотілося б, щоб він краще її зжимав, напевно, лом взагалі бовтається в нього в руці. Тут у Бібопа, до речі, дві-три розкриті кісті, в яких він може тримати балончики. І тільки одна така кість, в яку можна ставити биту або палку. Чомусь отака дісталась кість. Можливо, це у всіх така, можливо, мені якийсь бракований сет попався. Думаю, що у всіх, треба подивитися просто. Мали бути дві такі і дві розкриті. У нас три розкриті, одна стиснута в кулак, практично, щоб тримати якусь палку або якусь биту. Ось як разом виглядають Сплінтер і Хамато Йоші. Сплінтер до мутації, Сплінтер після мутації. А це ось наших два Бакстера Стокмана. Також вони схожі досить. Тут можемо сказати, що Рокстеді мутація пішла на користь, він став більший і кремезніший, а для бандита це тільки плюс. Ну і Бібоп також виріс, перетворився на такого класного бойового кабана. Майкі прийшов допомогти нам оцінити співвідношення черепашок з фігурками цього сету. Воно, в принципі, таке саме, як було в серіалі. Нека зазвичай дотримується співвідношення ідеально. Ось такий сет премутаційний вийшов у Нека. В принципі, дуже і дуже класний, багато класних аксесуарів, гарний скульпт фігурок. Звісно ж, є свої дрібні мінуси, про які я вже згадав в огляді. А свої відгуки про цей сет ви можете, як завжди, написати в коментарях. Чи сподобався вам, чи хотіли би ви ще, щоб когось Нека випустило до і після мутації. Там, наскільки я знаю, будуть виходити ще банда Бібопа і Рокстеді у вигляді людей, у вигляді мутантів. Тому колекція буде поповнюватись і розширятись. А на сьогодні це все, друзі. Не забувайте поставити свої черепашечі вподобайки, якщо вам сподобалось. І черепашечі не вподобайки, якщо вам не сподобалось. А з вами, як завжди, був Грінленд. Кавабанга, чуваки, бувайте!